здається, чому ніби переможна гра от завершилася з рахунком 1-1? Мені зараз важко сказати, чому саме так, бо треба дивитися і... А по відчуттях? По відчуттях, як ви кажете, була переможна гра, так. Ми контролювали гру, у нас було більше моментів, але одна помилка призвела до голу, а потім вже було важко відігратися. Не знаю, таке трошки смуток. А як ти її бачиш цю гру? Якою ти її бачив? Ну вона ж ніби з самого початку складалася. Достатньо швидкий гол забили, я рахую, так що гра давалася нам, потім червона картка супернику. Ніби то все должно було бути добре, але, не знаю, мабуть, ми десь розслабилися, бо не вистачило концентрації. І треба було закривати цю гру в першому таймі. Хочу проговорити про твій гол. Він просто якось видався, я не знаю, шикарний абсолютно гол після шикарної передачі Смолякова. От в той момент, коли, знаєш, арбітер приклав руку до вуха, тобто ВАР розглядав це все, от твої емоції. Ти думав, зарахують чи не зарахують? Більше думав, що зарахують, тому що коли я вбігав, я бачив, що немає офсайду, але трошки були сумніви, тому що в момент передачі міг забігти за лінію захисників. Але коли суддя слухав, я був процентів на 80 впевнений, що буде гол. Минулого разу, коли ти забив гол, ти казав, що на 70% він Мустафаєва, той, хто віддав асист. А зараз на скільки відсотків це твій гол? Ну, щоб не ображати Смолякова, хай буде 50 на 50. Скажи, сьогодні для тебе дуже особливий поєдинок. Він сотий в УПЛ. От така-то дата. Серйозно? Серйозно, сотий поєдинок в УПЛ. Я не знав. Супер. Будемо йти далі. Хочеться більше. Хочеться скільки? Ну, 250-300. Сергій Юрійович, ще один важкий матч. Хочеться почути резюме вашими словами. А матчі легкими не будуть вже на цій стадії, тому що команди борються за виживання, команди борються за Єврокубки, тому матч був складний, але він міг бути і легшим, тому що у нас була більшість, да, ми вели в рахунку 1-0. І хотілося б, щоб ті моменти, які у нас були, ми завершили на 100%, забили ще м'яч, і тоді було б легше. Але ми б 100% довели б матч до перемоги. В який момент, як вам здається, що пішло не так? Адже моментів після першого забитого голу було достатньо, щоб подвоювати рахунок і комфортніше себе почувати? Я думаю, на другий тайм вийшли, десь дали ініціативу Зорі, десь не було впевненості, так, але потім все було добре, але пропустили гол. І вже була ситуація така, що Зоря повністю відійшла в оборону, хотіла грати на контратаках. Але ми не були готові до цієї ситуації, хоч ми готуємося до них і в тренувальному процесі. Ми тренуємося в більшості, коли ми остаємося, і коли в меншості. Тобто ці ситуації у нас є в тренувальному процесі, але це тренувальна, а гра – це гра. Десь, може, психологічно вони були готові до цієї, для такої ситуації. Що треба робити, щоб бути готовим до такої ситуації? Ну, тренуємось. Я сказав, що ми тренуємось дуже багато з такими ситуаціями, але тренування – це тренування, гра – це гра. І треба більш психологічно готовими до цієї ситуації, тому що в тренувальні це є, а психологічно треба бути готовим. Пропущений гол став наслідком чого? Якоїсь, я не знаю, розслабленості, розконцентрації, чи якусь ви там впевненість, самовпевненість десь відчули, що типу команда веде перед 1-0 і вже в більшості грає? Немає розслабленості, не було. Я рахую майстерність Герера. Такого гравця дуже хороший, чудовий гравець, його майстерність. От і все. Чи багато у вас претензій, в принципі, до підопічних? Нема претензій зовсім, тому що вони бажали перемогти, і вели в рахунку, і були хороші підходи, хороші моменти, але реалізація була не на високому рівні. І в таку жару
максимум зусиль було з їх боку, тому я зовсім нема зовсім на претензії до хлопців. Чи не здалося вам, що от Заря вирвала цю нічию за рахунок свого досвіду? Не думаю, за счет Гарера, я ще раз повторюсь. Це такий футболіст нічого може створити гол. Ви говорили про те, що кожен поєдинок то фінал. Як тепер, наскільки складнішим стає завдання після цієї нічиї з Зорею? Воно б було, навіть якщо б ми перемогли, воно б теж було непросте, тому що дуже хороші конкуренти в боротьбі за Єврокубки. Тому нам треба готуватися до останніх трьох матчів, які теж будуть непростими, легкими 100% не будуть, тому Єврокубки – це мета, і нам треба готуватися ще серйозніше і перемагати в цих матчах. Що ви сказали підопічним після матчу в роздягальні? Те, що ми повинні бути готові до цієї ситуації, це спорт. В спорті все може бути нереально, і програти можна, і вирвати матч, і зіграти в нічию. Але така ситуація, що ми були в більшості, могли перемагати. Хлопці засмучені, але рухаємося далі, є ще великі шанси потрапити у Єврокуб. А ви сильно засмучені особисто ви? Є розчарування, але я розумію, що це спорт, це футбол, це суперник, який не здається, будь-який суперник не здається, тому і поки є шанси, ми будемо битися до кінця і грати до кінця. Давайте завершимо на позитиві те, що Саша Назаренко забиває другий поєдинок поспіль. Це дуже круто, у нас і Міша Розко дебютував, з чим я поздравляю. І вітаю, тому що це для молодого гравця дуже позитивно, круто, він хороший гравець, хочу, щоб він прогресував в команді. Тому я дуже задоволений цим, що дебютував гравець U19 у першій команді. Привіт, Зрая! Подивилися відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.